Тендітно та акуратно. Ось основне враження, що виникає після споглядання нової виставки в галереї «Артель». Без особливих сюрпризів, проте з приємним післясмаком. Для тих, хто прагне не відгадувати загадки, але насолоджуватися зрозумілим. Як виглядає ніжність або три причини відвідати виставку? Найперше – зустріти такі пейзажі у реальності не кожному пощастить. Надто вони загадкові та прозорі для повсякденності. Напевно, я побрав би пейзажі, звичайно, тому що це дуже колоритні твори, і в них приємні дуже кольори, які справляють дійсно таке гарне позитивне враження на психології людини. Власне, виставка називається «Два голоси», і зараз стане зрозуміло чому. Поряд з акуратно пристойними туманними відтінками сплеск нахабно-жовтого, червоного, зеленого. Це петриківський розпис. І заразом другий привід відвідати картинну галерею, припасти до джерел. Власне, авторка, художниця Оксана Хижняк, зараз живе у Швеції, пішла за чоловіком. Каже, тамтешнім мешканцям таке малювання видається страшною екзотикою. А для нас це знайомі з дитинства мальви, птахи, на щастя, у парі, а ось цибулинка із промовистою назвою зізнанням «Плачу за тобою». Цибулька, синій лучок. Ну, він красивий, і от петриківки люблять традицію цвітка в розрізі. У такому стилі Оксана ілюструвала дитячі книжки. Це сказки, дитячі сказки «Хитрий півник» і «Півник і двоє мишенят». Отож, останній аргумент на користь відвідин – хапайте дитину за руку і мерщій виховувати добрий естетичний смак. До речі, щосуботу з 12 до 14 в галереї «Артель» художниця демонструватиме техніку. І усі охочі можуть принагідно спробувати й собі щось намалювати. І на цьому у мене все. Розширюйте власні горизонти разом із нашими журналістами. Дякую, що були з нами. До зустрічі.